Слава Богу. Книга Біблії прекрасна, книга Біблії чудова. В ній не вигадка, не казка, в ній правдиве Боже Слово. Ми в недільній школі завжди книгу Біблії читаємо. Там є мудрість, там є правда, і вона добро навчає. Бути чесним, бути щирим, маму слухати і тата. Не сваритись, жити в мирі і людей не ображати. Знаємо ми, хоч ще маленькі, треба Біблію вивчати, чистим берегти серденько і по слову поступати. Любить Бог маленьких діток, так написано у слові. Тож для Бога будемо жити у покорі і любові. Амінь.